Лисичка кума. Іван Франко. Були собі вовчик-братик і лисичка-сестричка. Задумали вони взятися чесно працювати. Винайшли собі нивку поля і змовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи. Ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, що у них було, а що опівдні не бігти додому, взяли відразу із собою обід і полуденок. Глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчі і самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко наскучила чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би то вихопитися та в корчі метку полизати. Ось у недалекому болоті, поміж тростиною, загукав гук на все горло. Гуп, гуп, гуп. Зараз, зараз, сватоньку, скрикнула лисичка. Не мов би то її кликано. І вже кинула мотику, та й збирається йти. «А куди ти, лисичко?» – питає вовчик-братик. «Я хутко повернусь, – мовила лисичка, – копай собі свій загонець. Я тебе здожену». Побігла лисичка в корчі, зараз до горщика, попоїла добряче меду, закосила паляницею, все чистенько позав'язувала, облизалася та йде до вовчика, спишна водячи хвостом. «Звичайно, кума». «А що, вже прийшла?» – питає вовчик. «Та вже, – мовить лисичка. – А що там народилося? Хлопчик? А як же його назвали? Початочок. Ото ім'я. Я ще не чув такого, – мовив вовчик». Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може й дві. Знов лисиці захотілося метку полизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить. «Зараз, сватуню, зараз!» «А то що, лисичко?» – питає вовчик. «Хіба не чуєш, сват гук мене кличе?» «Та чого?» «Ми ще з ним учора балакали. Бачиш? Він мене просить за куму». «Га! Та коли так, то йди, тільки не барися. Я хутко, вовчику», – мовила лисичка та й шмих у корчі. Зараз до горнятка наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденка мало що й залишилося. – Та й вертається до вовчика. «О, ти вже тут?» «Та вже!» «А що ж там народилося?» «Та дівчинка!» «А як її назвали?» «Серединка!» «Ото! Я ще й не чув такої назви», – дивувався вовчик. «У гуків, вовчику, все такі незвичайні назви дають. На те вони голосні птахи. Попрацювали вони з годину, і знову лисиці запах дуже медок». Ледве тільки гук, загукав із тростини, а вона кричить. «Іду, сватоньку, йду!» «Ти куди йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що свати ще раз за куму просить?» Мовила лисичка. «Що за диво, що він тебе так часто за куму просить?» Мовив вовчик. «Бо мене дуже любить, вовчику?» «Ну то йди ж, та не барися, треба роботу кінчити. Я зараз тут буду, вовчику. Роби, не бійся, я своє зроблю». Побігла лисичка до корчів, вийла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала та йде до вовчика. «А що, вже прийшла?» «Та вже». «А що там народилося?» – питає вовчик. «Хлопчик». «А як же його назвали?» «Остаточок». «Ну що ж, нехай здоров росте». Копали так, копали, аж ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів, та все якось соромиться признатися, а далі кинув мотику та й каже: «Ну, та тепер досить, чи не пора обідати?» «Певно, що пора, вовчику братику», – мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботи. «А ти ж не голодна?» «Та ні, вовчику». «Іди ти сам та пообідай, мене там погостили». Пішов вовчик у корчі, дивиться: «Ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернений, і паляниця ні кришки нема. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка-сестричка так часто ходила. Аж тепер йому вияснилося, які то вона своїм похресникам чудернацькі назви давала». «А так ти така погана лисиця?» – скрикнув вовчик.
Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити? А сама всю страву пожерла? Чекай же! Я тебе за те саму розірву і на обід згамкаю!» Почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить, злосливий та недобрий, і не чекала довго, накивала п'ятами до лісу. А в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба, думала, що сховається зовсім. Але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка втягла його до нори. Прибіг та й кричить: «Ага, ти тут? Вилізай мені зараз! Не сховаєшся від мене!» Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. «Не обзиваєшся? Добре, чекай лише, я тебе досягну!» Скочив вовк, вилумив довгу клюку, застромив у нору, та й шпортає. Думка була вхопити лисичку за ногу, та й витягти на світ білий. І оглянутися не встигла лисичка, як клюка хап її за ногу. Нора тісна. І вовк, почувши, що щось зачепив, потяг клюку, що є сили. І от лисичка, хоч і як її мурашки поза плечима і бігали, почала реготатися та й кричати: «Ото дурний! Зачепив за добовий корінь та й тягне! Думає, що мене за ногу вхопив! Тягни, дурню, тягни!» Почувши це, вовк відпустив лисичину ногу та й почав знову шпоргати клюкою, поки не зачепив справді за добовий корінь. «Ай! Ай! Ай! Моя ніженька!» – закричала лисичка. Дурний вовк з радості почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді пішов геть і зарікся з лисичкою більше не мати ніякої спілки.